У Херсонському художньому музеї сьогодні є тільки охорона, адміністрація та працівники бухгалтерії. Усі інші робітники взяли відпустку, розповіла Аліна Доценка, директорка музею. Я приїхала по маршрутам. Я приїхала у маршрутках номер 5, 38, 7, 35. Саме ними зазвичай їдуть на роботу наші співробітники. Цього жахіття я давно не бачила, хоча розуміла, що так воно і буде. Я сподівалася, що хоч щось зрушить з місця і вони почнуть хоча б підлогу мити, що знімуть ці брудні чохли на сидіннях. За поручні братися не можна, яка там антисанітарія. У нас в музеї все обробляється спиртом, і поки наші співробітники доїдуть до музею і назад, незрозуміло, яку інфекцію привезуть собі і своїй родині. Через введення карантину в музеї відклали відкриття декількох виставок, відмінили фестивалі. Обідно, якщо ми... Більш за все шкода, якщо ми не відкриємось до кінця квітня. Там запланована серйозна ювілейна виставка Ольги Бринцевої. Зараз свої ескізи вона пише на Кіпрі, а там все закрили. Там карантин не як у нас в Україні. Там люди із масками, кордони, університети, школи закриті. Ми повинні були 25-го відкривати виставку, присвячену ювілею Шовконенка. Картини подарували нам ізраїльські художники. Ми отримали майже 3 місяці тому 42 роботи. З Єрусалима. Анна Тон, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.